Хтось чекав на цей день з нетерпінням, а хтось зі слізьми на очах іде в доросле життя. Із напутніми словами до 11-класників звернувся директор загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Духновича номер 20. Нехай ваші успіхи в майбутньому стануть нам, учителям, винагородою за благородний труд і терпіння. Вирушаючи у далеку і незвідану дорогу, візьміть із собою благословення батьків і вчителів. Вічні, як рідна земля, напутні слова, які додадуть вам віри у завтрашній день. Останній дзвінок – це свято не лише для 11-класників. Сьогодні увагу приділили усім учням і вчителям, які за весь навчальний рік принесли багато призових місць з місцевих, обласних та всеукраїнських олімпіад. Нагородили їх грамотами, дипломами та грошовими преміями. Після того перейшли до розважальних виступів. Учні молодших класів подарували випускникам вірші та пісні у власному виконанні. Також вражали запальними танцями. Чудова пісня у виконанні учениці школи Анастасії Балох зворушила усіх присутніх. Хто ти, що шукає, звідки і куди пливе? І за чим тут ти шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Ну і, звичайно, слово надали винуватцям сьогоднішнього свята, які мовою танцю попрощалися зі школою. Традиційно на завершення випустили у небо різнокольорові кульки. Ну і, звісно, пролунав останній дзвінок. Я дуже вдячна школі за те, що вона випустила нас, таких прекрасних випускників. Дала нам все, що змогла, щоб поруч були завжди вчителя, які нас підтримували. Навіть коли ми падали духом, вони нам говорили, що ми можемо, що ми зможемо, і вони підтримували нас. Давали нам надію, і те, що тепер ми такими є, це їхня заслуга, і ми їм дуже вдячні. Дякую школі за те, чого вона мене навчила, за багато спогадів, за багато нових друзів. За виховання дітей подяку школі висловили батьки учнів. Щира подяка всім дирекції, адміністрації школи, класному керівнику за виховання, за ту турботу і ласку, яку віддали на протязі 11 років. Тож останній дзвоник для випускників вже пролунав і настає час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання та випускних вечорів.